У день довкілля, який сьогодні відзначає вся Україна, чимало людей вийшли на суботники. Серед нас живуть і ті, кого чистота рідного міста турбує щодня. З однією такою Чернігівкою знайомилась знімальна група Суспільного. Це ж вся обривала днів 4-5. Саме тут, так? Да, я ж тут обривала. Ось бачите, тут уже нож треба, тут уже так не виходить. Чернігівка Надія Семеліт просто пройти повз стовп або паркан, обклеєний оголошеннями, не може. Каже, не розуміє, навіщо люди засмічують місто, в якому живуть. Я не люблю такої. Я розумію чистоту і волную за наш город. Який став наш город красивий, наш Чернігів. Їм треба пишатися, милуватися, любуватися нашим городом. А от такі неподобства, такі от такою наклейки от ці. Ну от зачем? У сумочці Надії Мефодіївни завжди є маленький канцелярський ніж, яким вона знімає оголошення, а також пакети. Смітники є не скрізь. Я ношу з собою кульки, кульочки. Я в кульочки обриваю, в кульочки. Так само і Єловщина. Якщо я вбираю, я йду зі своїми кульками, і ми з внучком вбираємо всю Єловщину. І я ці кульки. По два такенні кульки, там бутилок багато, пластикових отих випивають люди і кидають. Беру ті бутилки і мусор там збираю і несу додому. А в нас по п'ятницям йде мусорка. І я викидаю все в мусорку. За словами жінки, вона ніколи не звертає уваги на те, як на неї дивляться оточуючі. Більше її хвилює, що не всі мають бажання зробити рідне місто чистіше. І що ж я одна можу зробити на город на такий? Я ж не можу. Я тільки оборвала і опять на завтра йду, і воно теж саме. Мене вже руки опускаються стільки років, і я не бачу ніякої допомоги, я не бачу якогось розуміння, що люди це розуміють. Хоча деякого розуміння Надія Мефодіївна таки добилася. На тій вулиці, де вона живе, чисто. Ті, хто розклеюють оголошення, сюди вже навіть не заходять. За словами керівника муніципальної варти Віталія Хрустицького, проблема з оголошеннями та рекламою, яку розвішують у невстановлених для цього місцях, дійсно є. Особливо це люблять робити організатори різних виставок, які приїжджають до Чернігова. Постійно розклеюють оголошення, коли ще приїжджають, допустимо, якісь рибки, звіри, чи що там, хижі, якісь рослини, чи інше, то вони намагаються провести якісь свою рекламу і розвішують їх на місцях, на стовбах. Віталій Хрустицький каже, покарання за це закон передбачає. Це нож штраф від 340 до 1700 гривень. Недавно, ось до буквально два дні назад, ми виписували протокол по хижим рослинам, які були розклеєні, і зобов'язали їх демонтувати це самостійно. Якщо вони не будуть демонтувати це самостійно, знову буде проводитись перевірка по цих, і буде знову накладуватися штрафні санкції на них. Протягом року муніципальна варта склала 20 адмінпротоколів за таке правопорушення. Олександра Денисенко, Євгеній Довбня. Новини на Суспільному.